Вчора близько 15-ї години до поліції надійшло повідомлення про вчинення насильницьких дій щодо малолітньої мешканки Заводського району Миколаєва. Нападник напав на дівчину у ліфті багатоповерхівки. За словами дівчинки, незнайомець зайшов у ліфт за нею. Коли ліфт почав рухатись, чоловік натиснув стоп. Наразі призначено ряд відповідних експертиз. З дитиною працюють психологи, зроблений фоторобот, розшукується підозрюваний. Порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Гарнізон Миколаївської поліції зорієнтований на розшук чоловіка за фотороботом. На вигляд йому років 20, зріст 165-170 сантиметрів. Волосся темно-коричневе, зачесане назад, губи тонкі, є борідка. Був одягнений у чорний спортивний костюм та чорне взуття. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.